круасан з начинкою, з ароматом ванілі, молоком, шматочками, шоколад, склад. Тісто, борошно, пшеничний, рослинний жир, пальмова олія, о Боже, цукор, глюкозофруктозний сироп, дріжджі, сіль, стабілізатори. Вже зрозуміло, що багато шкідливих продуктів, які явно не є здоровими і корисними для людини. Чи усвідомлюють люди, що їдять? Читають покупці інформацію на етикетках перед тим, як споживати харчі? Та на що саме звертають увагу? Ніколи звертати на вже увагу. Тут змитав, та пішов я далі робити. На термін, на склад також дивлюся. Щоб не було там лишніх є. Ну, не пам'ятаю, правда, зараз там в мене записано, які складники не бажано бачити в складі продуктів. Я читаю етикетки тільки, якщо це новий для мене товар, і я його не розумію. Які небезпеки? Ну, першим ділом це підсилювачі смаку, там той самий глутамат натрію, про який ми всі чули, знаємо, та? Потім усілякі, наприклад, якщо там є продукт з додаванням якогось смаку, ну, скажімо, там, ну, наприклад, сухарик я не їм, там, да, ці всякі чіпси і так далі. Якщо, наприклад, чіпси, а там з додаванням крабу, зрозуміло, що там ніякого краба в тих чіпсах немає. Треба задуматися, що ж ти насправді їси. Продавці кажуть, більшість покупців, а це в основному жінки, звертають увагу на строк придатності, менше на склад харчів. Звертають увагу, звісно. Вже осознаний народ. Виробник має бути відповідати за свій виріб. Дати мають відповідні, а вже продавець має слідкувати за тим. Я така людина, я довірчива, тому я вірю. А як воно на самому ділі, я не знаю. Якщо бажання чи небажання ознайомитися з інформацією про продукт перед споживанням залежить виключно від людини, то зміст, точність, достовірність та доступність даних на етикетці – це відповідальність виробника. Це державні органи мають контролювати склад, процентів, скільки, наприклад, в тій же ковбасі має бути процентаж, так? Скільки яловичини, скільки свинини, скільки курятини, в процентах має бути вказано. А зараз вказують тільки наявність, а в процентному співвідношенні не вказано. А це дуже важливо. То, що воно на першому місці, не означає, що там його 90%, його може бути тільки 50%. Не довіряю, бо там можна хоч що написати. А хто має це контролювати? Хто, як ви думаєте? Напевно, якась спілка споживачів. Люди ж різні, да, і в кого що в голові робиться. Так, я точно довіряю тій молочниці, яка здоїла корову і дала мені банку молока. От там я знаю, що там є, так? Коли я там беру натурпродукт якийсь реальний. Але коли це запаковано, замальовано і написано, ну, треба так думати собі, все-таки мати ідею. Один раз можна будь-що з'їсти, так? Але це не може бути якимось системним таким способом харчування. Більш жорсткі вимоги до маркування продуктів харчування, які ґрунтуються на європейському досвіді, запровадили і в Україні. 6 серпня набув чинності закон України про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів. Європейська система інформування передбачає максимальний захист здоров'я споживачів, а економічні чинники – другорядні. Фактично, це вихід на новий рівень культури між операторами ринку і споживачами. Основна вимога цього закону – це перше – це не вводити в обман споживача. Якщо ти реалізатор і вважаєш невідповідність вимог цього закону, то таку харчову продукцію ти реалізовувати не маєш права, як і не маєш права змінювати будь-яку інформацію на свій розсуд. Що стосується мікробіологічних властивостей та характеристик і результатів кінцевих після його споживання, як і не має права наноситися на, наприклад, лікарські властивості. Це вже буде трактуватися як рекламування даного харчового продукту. Перелік того, про що має виробник повідомити про товар, тепер практично однаковий у всьому світі. Це насамперед склад, включаючи відсотковий вміст кожного інгредієнту у порядку спадання від найбільшого за часткою компоненту до найменшого. Маса, об'єм, наявність алергенів, склад ГМО, енергетична цінність, термін придатності, умови зберігання та інструкція до використання тощо. Все доноситься маркуванням, рекламою і відповідно з супровідними документами. Що таке маркування? Маркування, як ми всі розуміємо, це є описи, слова, графи, що відображаються в товарах і послугах. Графічні зображення, символи, які наносяться на титри даної упаковки.
У разі відсутності упаковки вони відповідно супроводжуються документом або якимось повідомленням, або іншими посиланнями, звичайно, на цей харчовий продукт. Фізичний стан продукту повинен відповідати його назві. До прикладу, якщо ковбаса сирокопчена, то вона має відповідні фізичні властивості. Обов'язково, щоб інформація була точною, достовірною та зрозумілою для споживача. Розміщувалася на видному місці розбірливим шрифтом не менше 1,2 мм. Для довідки до цього допускалося до 0,8 мм. Написана державною мовою або містила переклад. Тобто людина має знати, що споживає, і робити свідомий вибір. Що робити, якщо товар є розфасований? Тоді оператор ринку має надати, тому що ми, як споживачі, маємо право на будь-яку інформацію стосовно того або іншого харчового продукту. Якщо це, наприклад, візьмемо борошно, так, то має бути опис проведено на мішку. Якщо буде якийсь інший розфасований товар, то описовий стенд, який стоїть збоку. Що стосується цих заморожених продуктів, от риба, так? Ми купляли і платили за загальну масу, кілограм, так? А зараз цей новий закон він розмежовує, тому що там указується чітко заморожена глазур, якщо вона має там, скажімо, 500 грам, то ми лише платимо за продукт готовий, тобто за цю рибу саму. Державний контроль за дотриманням вимог щодо маркування продуктів здійснюють працівник Держспоживслужби на підставі закону 2042 про державний контроль харчових продуктів, який вступив у дію 4 квітня 2018 року. Перевірки будуть проводитися як планово, так і з зверненням споживачів. Тобто покупці теж мають повідомляти про порушення, а відповідні служби реагувати. Передбачає, звичайно, штрафні господарські санкції. Якщо оператор ринку надав недостовірну інформацію, що стосується того харчового продукту, або змінив інформацію на свій власний розсуд, то для юридичних осіб передбачено штраф в розмірі 20 мінімальних і 10 мінімальних заробітних плат. Введено в обману і не показано цих алергенів, які можуть спричинити алергію, що загрожує здоров'ю життю людини, або, скажімо, непереносимість цих харчових продуктів, то там теж передбачені великі штрафні санкції. Варто додати, законодавці передбачили поетапне введення в дію положень закону про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів. Наповно він запрацює з серпня 2020 року. Далі черга за бізнесом. І, звичайно, за споживачами. Адже маємо право точно знати, що їмо, аби дбати чи не дбати про власне здоров'я.